Ну, хотіло би ще про одну таку подію згадати за життя Преосвященного нашого владику Маритича, як сповідника віри, і який дійсно пережив дуже важкі часи, не тільки підпілля, але коли вже наша церква виходила з підпілля, 90-ті роки, початок, так, 91-й, 92-й рік, теж вони були часи одні не з легких, коли вірники, яких я обслуговував у Дубовому, запросили владику Преосвященного Маргітича, щоб приїхав до них, щоб відправити архієрейську службу Божу, просто неділю, то він радо погодився. І коли вже на кінець служби Божої, коли вже православні вийшли з церкви після богослуження, і майже ніхто додому не пішов, а всі зупинилися біля нас, де нас ще продовжалася служба Божа, і оточили нас і таким тісним кільцем народу була та площа, де ми молилися, то все було битком народу православних. І коли вже дали нам закінчити службу Божу, але вже то було, так би мовити, на таких нервах, бо вже вигуки були, кричали, обзивали, але все ж таки дозволили нам закінчити службу Божу. І коли закінчилася служба Божа, то коли нам треба було вже йти, певно, мали ми куди йти, до одної жінки, яка близько жила, покійна Марія Мокшинська, дуже добра вірниця. І ми, як уже зібралися йти, то довгий час не пускали, кричали, але все ж таки дозволили піти нам з Преосвященним Маргітичем до хати. Але коли ми вже зайшли у двір і йшли до хати, то вже посипалося каміння у нашу сторону. І поки ми обідали, то так православні постійно кидали каміння у сторону і закидали і двір камінням, а коридор був так на вулицю, виход коридора, то той коридор був засипаний камінням, що можна було лопатою грібати то каміння, скільки того було накидано. Ну, і коли ми вже пообідали, який то обід був, то вже неспокійно було, але щось ми там перекусили, ну, треба їхати, треба вийти, виходити, а православні не розходяться, то ми домовилися, що його через огороди на паралельну вулицю, яка була центральна і паралельна, бічна вулиця, щоб його на ту вулицю вивезти пішком, а там вже мала очікувати машина, авто, щоб він сів і так виїхав. І коли він йшов городом через на ту вулицю паралельно, то православні там його угледіли і скоро сіли на мотоцикл і у погоню так йшли йому назустріч. Але тільки пощастило одно, що не встигли, а вже не хотіли на ходу щось робити, якусь таку акцію, щоб чи зупинити, чи може авто зупиняти, не наважилися. І в такий спосіб так він міг тільки вийти з тої такої атаки православних. І дуже було багато таких інцидентів за ті 8 принаймні років служіння мого на вулиці. Був такий случай, що і мою автівку перекидували, ну так піднімали руками, відривали від дороги одну сторону, так і пускали, і знову так пару раз, щоб так
вказуючи мені, що можуть і перекинути, якщо хочуть. Другий раз навіть заднє лобове скло вибили такою железякою і побили задній багажник авто. Ну, хоч вже міліція розбиралася і певно змусили тих, які те зробили, що побили машину, змусили їх і скло купити вже, і машину відремонтувати. Вже стільки мали на них, так вже влада змусила їх, щоб вони то відшкодували. Отже, можна би таких ситуацій, моментів багато розказувати, але то най Бог прийме з нашої сторони, а їм не відпустить.